вечір, шановні пані та панове. Сьогодні ми продовжуємо цикл лекцій, які проходять у форматі нашого виставкового проєкту, присвяченого 300-літтю дня народження Григорія Сковороди. Сьогодні третя лекція із нашого переліку, і ми радо вітаємо сьогодні і щиро вдячні професору, доктору філософських наук пані Марії Кашубі, завідувачці кафедри гуманітарних дисциплін Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Сьогодні пані Марія матиме виклад, і на цю лекцію, відверто кажучи, ми всі очікували. Отож, ми радо вітаємо вас. Принагідно відразу запрошуємо на наступну п'ятницю о 16 годині. Це вже буде остання лекція із цього переліку. Матиме виклад пан Ростислав Чобик. Так що дякуємо всім і гарного вам проведення вечора. Пані Марія каже, що буде говорити без мікрофону, то прошу зголошуватись, якщо буде погано чути, вона тоді так. Я спробую без мікрофону. Наразі я виключаю, дякую. Ви собі тоді просто підніміть. Дякую. Шановне товариство, чути мене? Ось, бачите, я звикла без мікрофона, в мене є трохи вже стажу педагогічного, і велика аудиторія в мене була, 240 на міжнародних відносинах, так що я маю вже поставлений голос. Отже, ви попередні п'ятниці слухали лекції філологів, і літераторів, і про мову було вас повідомлено, так, щось нове. Ви почули, я сподіваюся, бо я теж була на цих лекціях присутня. А сьогодні я хочу привернути вашу увагу до Сковороди як філософа. Тому що є сьогодні такий час, що можна говорити що завгодно. Я слідкую за такими виступами вже листопад, місяць Сковороди, 9 листопада він помер, а 3 грудня народився, грудень. Багато є в інтернеті таких різних виступів і авторитетних людей, і менш авторитетних, тобто я знаю їх як таких дослідників і менше знаю, але мене вразило те, що от зараз можна говорити що завгодно. І Сковорода гей, бо знайшли в листі до Михайла, його цього друга Михайла Ковалинського, учня його, знайшли, що він там каже, не показує нікому цього листа, там, здається, від 12 липня 1763 року нікому не показує. І там іде мова, одне речення вирване з контексту, що я тебе закликаю до втіх духу, чи закликаю, чи там, я не знаю вже, як там точно вираз, але втік тілесних теж, тобто духовних і тілесних насолод. О, тілесні теж, це значить гей, бо він був, бачите, прихильником античної культури, а в античному Римі, в часи імперії, було модно кохання між дорослими чоловіками. Отаке я почула. Ну, різні там і протестант Сковорода, і масон, і що тільки не говорять. Але це свідчить тільки про те, що ми маємо свободу. Ми можемо говорити те, що нам здається, що ми думаємо про Сковороду. Я навіть почула таке, що він і не філософ, ми його міфологізуємо дуже. Він російський філософ, якщо філософ, тому що писав він по-російськи. І такі думки можна почути. А я маю досвід радянського часу, бо я закінчила аспірантуру в Інституті філософії якраз ювілейний рік Сковороди 1972. Було дуже пишні святкування, виділили гроші великі, Всесоюзний комітет був створений, республіканський, в оперному театрі в Києві було велике зібрання, конференція була в Харкові. І от там був представлений цензор від ЦК, і він цензурував програму, була одна доповідь. Сковорода в контексті культури бароко. А, бароко, що це таке, буржуазні вигадки викреслити? Каже тому доповідачу, дуже авторитетний дослідник Іван Васильович Іваню, каже йому,
за ніч маєте написати «Сковорода і російська культура», інакше виступати не будете. Оце я вам приклад порівняння, що зараз робиться, а що тоді було. А тоді взагалі цензура доходила до абсурду. Я маю досвід підготовки ювілейного видання, те, що вийшло два в суперобкладинці. Хто знає Сковороду, такі білі суперобкладинці, 72-го року «Наукова думка». Приходить Іваньов у відділ, трясеться весь і каже мені: «Іди ти, бо я його вб'ю». Його – це редактора, який готує академічне видання, уявіть собі, академічне видання. Приходжу, ви хто? Кажу, мене прислали з Інституту філософії. Я, а що ви знаєте, Сковороду? Кажу, я готую, для Москви ми тоді готували російською мовою для мислі. І те видання якраз мене посадили, бо я звільнилася, захистила дисертацію. І що ви думаєте, він знайшов у Сковороди такий епіграф: «Бездна бездну призивает». Сковорода там собі щось задумав, і редактор вивів. Куда? Ну, ви уявляєте абсурдну ситуацію? Куда? Я йому кажу, та це треба в Сковороди запитати, що він мав на увазі. Або новознайдений твір, «Бесіда наречена двоє по-єврейський Сіон». Значить, там щось новознайдений Ісай Іронович Табачников знайшов в Москві. Редактор повиводив. Там були котик, котішок, коток. Ну, якісь такі поняття, які Сковорода щось хотів ними представити. Я вже не пам'ятаю точно, що. Він повиводив на поле. І... А чи не можна вжити одне слово? Уявляєте? Я кажу, то як це? Академічне видання, ми не маємо права тут навіть кому зняти. А от тепер є академічне видання, я вас всіх закликаю. Воно вийшло двічі, канадський проєкт, покійний вже сковородознавець Леонід Ушкалов видав два томи в одному, і там він дав оцю буковку «Ї», нашу свічечку. Сковорода, виявляється, писав оцю букву. То як його можна російськомовним вважати? Хіба росіяни знають, що таке «і» з двома крапками? Це не «і» з крапкою, де вони часом вживають, а «і» – оця свічечка, як нас називають. Значить, в нього мова, я вже не буду тут залазити не в свою, так би мовити, парафію, але мова його тогочасна українська літературна мова. І ми не можемо його віддати росіянам. Це такі мої спогади. І ось пов'язано з цими спогадами, коли я готувалась до 300-літнього ювілею, я перегорнула ще раз ту збірочку «Сковорода 250». Ким його тільки там не називають? Просвітителем, українським Руссо, селянським просвітником. Значить, відносять до етико-гуманістичного напрямку українського просвітництва, бо крім того був ще напрямок, який називався науково-освітній. Ну, або там дворянський, ви всі вчилися в університеті чи в інститутах і знаєте, як то в радянській літературі представлено. Тепер переглянуто концепцію просвітництва, дехто ставить під сумнів його наявність. І я думаю, ставлять під сумнів наявність просвітництва у 18 столітті саме через те, що не було в нас культу розуму. Хто вчився в вищій школі та й в школі, знає з курсу зарубіжної історії зарубіжної культури, знає, що просвітництво – це культ розуму. Культ розуму, культ освіти, науки, природничо-наукові знання. З ними пов'язувався всесвітній прогрес, з ними пов'язувалося справедливе суспільство, а там ще й природне право, яке теж культивувалося, значить, гідність людини, свобода особистості. І це були основні ідеї просвітництва. Звідти було і філософ на троні, мудрий правитель, який забезпечить оце торжество справедливості. І от Сковорода в цю схему не вписується. Не вписується чому? Тому що в нього немає культу природничих наук.
У нього немає отого захоплення всезнанням, яким захоплювалася епоха просвітництва. Ну, це Франція, класичний приклад, Вольтер, енциклопедія всіх наук і мистецтв. Вони захоплювалися якраз оцим всезнанням, природничо-науковим знанням. У Сковороди цього немає. Значить, Сковорода – селянський просвітник. Значить, Сковорода – просвітитель, а просвітитель – просвітник – це різні речі. Отже, такі фактори, очевидно, зробили проблемним українське просвітництво, і Сковороду відносять то до представників бароко, то до пізнього бароко, то до представників преромантизму 19 століття. Різне ми можемо прочитати. Перший, хто відніс його до діячів просвітництва, це був Едвард Вінтер. Його праця «Früh Aufklärung» вийшла в раннє просвітництво по-українськи. Вийшла в 1966 році, але відразу Дмитро Чижевський все це перекреслив, тому що в нього Сковорода – це вихованець німецької містики, послідовник цих ідей. Тобто були великі вагомі дослідження, великі проблеми з віднесенням Сковороди до епохи просвітництва. Хоча жив він в 18 столітті, і знав він всі ці тренди, знав він ці всі думки, тому що про це свідчать його вислови. Але замість освіти, замість дослідження природних процесів, Сковорода пропонує розсудливість. Пропонує осмислення себе самого, самопізнання, самозосередження. Також воліє читати Біблію, слухатися в її символіку, яку він відчував, замислюватися над її потаємним змістом. У нього є такий навіть вислів: «Я наук не хулю і всяке ремесло хвалю, але зводиться все до рекомендацій шукати сродне заняття і бути щасливим». Отже, можна сказати, що культ розуму, знання, освіти і науки йому чужий. Замість цього культ душевного спокою, сродного заняття і природної схильності, як даного Богом таланту. Сковорода у своєму вченні про сродну працю робить такий висновок відносно того, що справедливий суспільний лад можна встановити. Оце його рідниць з просвітниками європейськими. Він вважав, що там пануватиме нерівна всім рівність, як зображено у творі «Розговор, називаємий алфавіт» або «Буквар міра». Там є власноручний малюнок Сковороди. Пам'ятаєте, нерівна рівність – це з фонтана, лються струмені, стоять навколо посудини різної місткості. І там і пузатенькі, і високі, і такі різної форми. Але кожна з них рівна сусідній тим, що наповнена. От оце в нього був ідеал суспільства, справедливого суспільства, де нерівна всім рівність. І таку нерівну рівність філософ пов'язував з популярною в епоху просвітництва ідеєю природного права. Це засвідчив його біограф Михайло Ковалинський. От він пише так: «Закон природи, яко самонужніший для блага чоловічеського, єсть всеобщий і запечатлен на серце каждого, дан всякому существу, даже последній песчинке». Подібні за змістом слова Сковороди прочитуємо в іконі Алківіадській і в «Начальній двері», в інших творах. От в іконі Алківіадській, зокрема, Сковорода стверджує, що мудра природа передбачила, що все непотрібне не завжди і не всюди є можливим. Посему то є можливе ж і потрібне, і особливо корисне людині. От його слова: «Все преграждаемое законом блаженной натуры есть тем не полезное, чем невозможное, а чем полезное, тем возможное.
Посему-то єсть благословенно царство я, і давним вкусом дышит сие слово Епікурово. Благодарение блаженной натуры за то, что нужное сделало не трудным, а трудное ненужным. Восстать против царства ее и законов сия есть несчастная исполинская дерзость, люблящая преграждение, невозможность и бесполезность и супостат ползе. Будь-який спротив законам природи, отже це природному праву, філософ вважав гординею і ледь не смертельним гріхом. Природа потурбувалася про кожне створіння, її закони обов'язкові для виконання, як такі, що дуже корисні і дуже потрібні людині. Так його кредо звучить. Сковороду єднає з просвітниками так само його антиклерикалізм. Це не є антирелігійність. Сковорода заявив, що він вірить у Бога. Він читав Біблію. Біблія – це була його настольна книга. Але антиклерикалізм засвідчений в багатьох творах, зокрема в «Бранні архістратига Михаїла з сатаною», також його неприйняття монастирського життя відоме, відверта нехідь до духовного сану. Він продемонстрував самим своїм життям і ставленням до служителів церкви, що обстоює ідею свободи людини, право людини на вибір заняття, схильність до релігії чи обрядності. Людина сама повинна вибирати, чому вірити, якому обряду, вірніше, не чому вірити, перепрошую, а якому обряду віддавати перевагу. Також людина може обирати спосіб життя і спілкування. Навіть на тлумачення Біблії Сковорода продемонстрував власний погляд. І, мабуть, і заохочував, вважав, що так може кожна розумна людина робити. Відомо, що Сковорода не сповідався, не відвідував в церкві богослуження. Серед його приятелів майже не було церковнослужителів. Відома, сповнена сарказму картина із названого твору розкриває ставлення Сковороди до священнослужителів з настроями, яких він був добре знайомий, оскільки доводилось тривалий час жити з ними разом у монастирі. Навіть помічений архангелом Варихіїлом, там є такий персонаж, зовнішній вигляд подорожніх сповнений іронії, викликає негативні емоції. От він пише: «Бредут в приобширних єпанчах, на п'ять локтей по путівлі кущихся, на головах капішони, в руках ні жезли, а дріколіє, на шиї кожному по колоколу з вірьовкою, сумами, іконами, книгами обвішаний. Єдва движуться, а кібеки парохіальний колокол везущі». Чи не нагадує нам ця картина хресний хід Православної церкви Московського патріархату? Якщо ми це вчитаємось, то ми побачимо. Наступні сповнені сарказму слова не можуть не викликати сміху. «Вот разве прямо труждающиеся и обремененные, горе им, горе». Ніби вони трудяться. Ну, а далі роз'яснює архангел Рафаїл, ще дошкульніше характеризує істинне лице таких служителів культу, служителів в лапках. У ці слова Сковорода вкладає своє глибоке презирство до уявних шанувальників в лапках Бога, які служать йому заради наживи. В молитвах випрошують насамперед матеріальні блага. «Ми тобі свічіщі ставимо, а ти нам, мов, мало даєш грошей». От його слова з цього ж «Брання архістратіга Михаїла» з сатаною. Він пише так: «Сії суть ліцемери, – сказав Рафаїл, – мартишки істинної святості. Ані довго моляться в костьолах, непрестанно в псалтир барабанять, строять кірки і снабдівають, бродять поклонниками по Єрусалімам,
по лицу святы, по сердцу всех беззаконие. Сребролюбивы, честолюбивы, сластолюбцы, ласкатели, сводники, немилосердны, непримирительны, радующиеся злом соседским, полагающие в прибылях благочестие, целующие всяк день заповеди Господни и за алтын их продающие, домашние звери и внутренние змеи, лютейшие тигров, крокодилов и василисков. Це сковороди слова, але згадаємо, сьогодні от в інтернеті ви, мабуть, бачили Рязанського митрополита таку грамоту. Убивай націоналіст, твоя священна обов'язаність убивати націоналістів, російський воїн. Звертається він до них. А скільки вони благословляли зброї, скільки вони мають гріх, беруть гріх на душу, не хоронять наших полеглих воїнів, тому що вони, бачите, не такого віросповідання. Це Сковорода все бачив, і це його наштовхнуло на власний шлях до Бога. І тому в нього власне розуміння Бога, це його якраз споріднює із Вольтером, з французькими просвітниками насамперед, ну і з іншими просвітниками. Для дух епохи просвітництва сповнює його літературну творчість. Тут про літературу говорили, але він в українську культуру ввів жанр байки. Чому? В просвітництві на перше місце висувається література. Література, яка мала нести моральний заряд, яка повинна була виховувати людей. Це найкращий жанр мистецтва. І серед них байка. Байка відразу має сілоси, байки. І в алегоричній формі критикувала різні вади суспільства, але сила мусила замислитися над тим, як цю ваду ліквідовувати. Сковорода привернув увагу до тих моральних вад саме жанром байки. Це також його споріднює із просвітництвом. Також ідеї просвітників помітні в піснях, особливо в притчах його. Їхня морально-етична спрямованість відповідає орієнтації просвітництва саме на літературу як вид мистецтва, що здатне найпривабливіше зобразити високі моральні чесноти і сприяти моральному вдосконаленню людини і суспільства. Чимало дослідників творчості Сковороди сильно вбачати у його вчині близькість до масонів. І я вже про це згадувала сьогодні. Є такі, навіть от на виставці в музеї релігії були картини, які нагадували про те, що Сковороду зараховують до масонів. Там такі символи масонські художник зобразив. Навіть його відносять до прихильників, не тільки до прихильників масонів, а навіть до членів масонської ложі. Ну, як відомо, масони у 18 столітті були дуже активними. І вони проповідували ідеї релігійної толерантності, що і Сковороди якраз теж помітно. Проповідували ідеї рівності всіх людей на основі природного права, справедливість, моральні чесноти, ненависть до насильства. Це в їхній ідеології дуже помітне. Проте масони не так глибоко вірили в науку чи освіту, тобто не прославляли спрямованість розуму на дослідження природи, як вони вірили откровенням тих авторів, що ширили таємничі письмена і знаки містики, за що їх переслідувала церква. Ну, Якоб Бойме, відомий такий містик, його могилу неодноразово руйнували. Це вже ближче до Сковороди 17 століття. Сковорода найбільше зосередився на Біблії, вважав, що вона є тим містичним ключем, який відкриває таємниці Всесвіту як макрокосму і людини мікрокосму. Своє розуміння символів Біблії він представив світові не як откровення, а як раціональне осмислення її потаємної мудрості. Це актуальне і для всіх часів, і для всіх християн насамперед. Нині вже є
є дослідження, автори яких намагаються, ну, довести нам, що Сковорода – засновник, основоположник критичного бібліознавства. Але, як я вже говорила, Сковорода не в цілому підтримував просвітництво європейське. Він, без сумніву, був з ним знайомий. Я думаю, що він навіть і читав деякі твори просвітників. Але він на перше місце поставив не науку, розум, тобто науку як природничо-наукове знання, як все знання, а на перше місце поставив розум як розсудливість, як мудрість людини. В нього є така навіть фраза: «Не хочу я наук нових, кроме здравого ума». Це слова з його пісні «В саду божественних пісень». Сковорода неодноразово заявляв про таке своє кредо. Він не хоче багато знання, він не потребує, от кінь Коперніков зі сфери, глянь в сердечні печери. В нього є така фраза. Тобто це можна вважати його переконанням. І тут виникає таке питання, чи варто нам до нього сьогодні звертатися, минуло 300 років, він не заохочував до пізнання природничих наук, законів природи, до розвитку природничо-наукового знання, чи потрібний він сучасній людині, що він допомагає зрозуміти, якщо у нього таке кредо. На мій погляд, навіть ця думка парадоксальна, несучасна, така сентенція Григорія Сковороди, сьогодні дуже актуальна і злободенна. Подумаємо хоча б про сучасну російсько-українську війну. Найновіші військові технології, найсучасніша зброя використовуються в цій війні, в безглуздій, звичайно, війні, тому що здоровий глузд не може цього пояснити. Людина втратила здоровий глузд, викрила себе тут як нерозумну істоту. Я маю на увазі тих людей, які скоріше не люди. Це і Путін, і його кліка, найближче оточення, і ті солдати, які йдуть під їхнім керівництвом в Україну убивати націоналістів. Або, як та жінка казала, ти там побольше і знасилуй українських жінок. Розумієте, вже її розшукують. Але наукові досягнення і класичної, і посткласичної, і постнекласичної, тобто сучасної науки, нічого не додали до здорового глузду людини, як ми бачимо. Людина не користується здоровим глуздом, забула, що він у неї є. Не випадково нині філософи висловлюють сумнів, чи справді людина є homo sapiens, чи вона має розум. Вона має мозок, але вона не має розуму, як свідчать події. Тому що вона істота, яка поступово, бездумно знищує все живе на світі. Отже, нищить і саму себе. От з інтернету можна прочитати такі фрази: маємо кращу освіту, але менше розуму, кращі знання, але гірше оцінюємо ситуацію, підкорюємо космічні простори, але не душевні, підкорили собі атом, але не свої забобони, очищуємо повітря, забруднюємо душу. Це про нас, про нинішніх людей. Чи не суголосні ці думки зі такими словами Сковороди? От я вам зацитую. Я і сам цьому часто удивляюсь, що ми в посторонніх околічностях чересчур любопитні, рачительні і проницательні. І змірили море, землю, воздух, небеса, і обеспокоїли брюхо земної раді металу, розмежували планети, доіскались в луні гор, рек і городов, нашли за комплектних мировні і щотне множество, строїм непонятні машини, засипаєм бездни, воспящаєм і привлікаєм стремління водне, щоденно нові опити і дикі ізображення. Боже мой, чого ми не вміємо, чого не можемо? Но то горе, що при всьому тому, кажеться, чогось великого не достає. А не вистачає
простого, вдоволення від досягнутого, почуття щастя, душевного миру, спокою, який мислитель називав кураж. Сьогодні я прочитала в інтернеті, що після України Путін піде на Польщу і на прибалтійські країни. Значить, він не заспокоїться, його мучить ота ідея всесвітнього панування, як колись Олександра Македонського, чи Наполеона, чи інших таких завойовників світу. Значить, нема в нього душевного спокою, як і в тих людей. А оці слова свідчать, що Сковорода знав про досягнення природничих наук. Він не був таким, знаєте собі, ну, не знаю українське слово, отрешоним. Тобто не цілком чужим було йому оце досягнення просвітництва. Він це знав, але він ними не переймався. Жив і творив, звичайно, він у той вік, коли люди, як казав згодом Фрідріх Ніцше, вбили Бога. А на його місце поставили свій розум, повірили в його силу, могутність, можливість все пояснити, все підкорити власній користі. З розумом, з освітою, наукою пов'язувалася віра, як я вже сказала, вічний прогрес. Людина і досі не заспокоїлася, все шукає, чим би здивувати. І ми знаємо, що сьогодні здивувати світ, здивувати своїх співвітчизників. Сьогодні є не тільки Нобелівська премія, яка надається за видатні досягнення, що полегшують людству життя, допомагають пізнати краще світ. Але є ж Нобелівська премія. Вона підкреслює марне витрачання грошей, зусиль і часу, і заради забави. Правда, вчені кажуть, що можна знайти якесь раціональне зерно в деяких там дослідженнях. Ну, дослідження, наприклад, обруч не буде падати, якщо його крутити не тільки бедрами, а й колінами, литками і так далі. Або швидкість плавання в цукровому сиропі. Або винайшла годинник, премія з економіки, винайшла годинник, який втікає від того, хто його хоче заглушити, коли він дзвонить, втікає на ногах. Або як, перепрошую, жіночий лівчик перетворити в протигаз. Ну, от такі досягнення, Нобелівська премія, це що я пам'ятаю. Або корови з кличками дають більше молока, ніж корови без кличок. А з фізики премія, що встановили, яка пляшка болючіше б'є по голові. Чи порожня, чи повна. Виявляється, що порожня болючіше. Так дослідили, за це Нобелівська премія. Це Гарвардський університет дає такі медалі. Ви, мабуть, про це читали. От недавно в листопаді було знову нагородження Нобелівською премією. Там медалі з жестів, ну все як Нобелівська, але це жарти. Люди бавляться в це, дивують своїми досягненнями. Нині людина замахнулася не тільки на вирощування живих організмів чи окремих органів стовбурових клітин, а й на клонування живих істот. Навіть вже були такі проекти склонувати саму людину. Бріжіт Буасельє заявляла, що вона, якщо жодна країна не погодиться, то вона зафрахтує корабель і на нейтральних десь там просторах склонує людину. Ну, але затихло все. Не видно, не вдався цей проєкт. Ну, але чи вдовольнили ці відкриття людину? Чи вона задоволена собою, своїми досягненнями? Чи зробили вони її здоровшою? Чи зробили її толерантнішою? Чи зробили вони її щасливішою, розумнішою? Це риторичне питання. Григорій Сковорода якраз мріяв вказати кожному, як бути щасливим. Це був на той час утопічний шлях. Через самопізнання, через розкриття своєї природи, яка визначала схильність до певного заняття. Нині дивно читати в попередніх дослідженнях, нібито він був селянським просвітником. Ну, добре відомо, якщо син селянина дістав від батька в спадок нивку, там, якихось волів, то що він буде думати, схильний він до цього чи ні? Очевидно, що він мусив на цій землі працювати, щоб себе прогодувати.
Отже, він не міг бути селянським просвітником. Селянським просвітителем, може, так, але селяни були здебільшого неграмотні у його часи. Тому філософія Сковороди, я згідна з Валерієм Шевчуком, що вона є елітарна, вона є не для всіх. Ця філософія є для тих людей, які навчилися мислити, які розсудливо планують своє життя. Вона для обраних, тих, хто може замислитись над своєю схильністю до певного заняття. Чим більше людей будуть замислюватись, тим щасливішим, досконалішим буде суспільство. Так сподівався Сковорода, він, це був його такий утопічний шлях – ощасливити людей, зробити світ досконаліш. Ця ідея дуже слушна, вона завжди актуальна. Певні заняття чи посади повинні обирати люди-професіонали, а не аматори чи популісти за протекцією чи родинними зв'язками. Навіть ходить такий жарт, як згадаю, який я інженер, то страшно йти до лікаря. Це про те? Це про те, що не професіонали працюють. Професіонал працює передусім для задоволення від зробленого. Він від того, що робить, дістає, він щасливий, що він робить улюблену справу. Він не думає, що йому якась нагорода буде, слава чи почесті. І це, мабуть, для кожного цінне, бо приходить час, коли людина над цим починає думати. Бо настає мить, коли ситуація особливо стає дошкульною, і тоді людина навіть в зрілому віці може змінити своє заняття. Тому філософ Сковорода, який скептично ставився до світського знання, особливо до природничих наук, радить людині бути прихильною до мудрості. Він був глибоко віруючим християнином, тому покладав надії на Божу премудрість, вірив у Боже провидіння, постійно читав, всім радив читати Біблію. У символах Біблії зашифрована вся мудрість світу, на думку Сковороди. Саме мудрість вважав Сковорода вирішальним фактором досконалення людини і суспільства. Причому мудрість у нього потрактована насамперед як розсудливість, як критичний розум, навіть здоровий глузд. Ми знаємо, що це одна з чотирьох основних моральних чеснот, які осмислювали ще Платон, і Аристотель детально проаналізував у Нікомаховій етиці. У Сковороди є такий короткий вірш «Розговор о премудрості». Він має підзаголовок «Мудрість і чоловік». Людина прагне пізнати сутність мудрості, там такий сюжет, і запитує про це саму мудрість. Адже, каже, всяка без тебе дурна у нас дума. Мудрість детально розтлумачує, як вона називалася віддавна. У греків звалась я Софія в древній вік, а мудростю зовет всяк руський чоловік, руський. Но римлянин меня Мінервою назвав, а християнин добр Христом мені ім'я дав. Мудрість притаманна всім народам. Вона повсюдно панує у світі, навіть шанована у варварів-хінців, тобто в китайців. Тому переконана вона, що без неї одної черті не бить. У ті часи хінці були дуже далекі, вважалося, що вони десь там антиподи, живуть на другому кінці землі. Але люди неохоче довіряють мудрості. Вона ж скаржиться, каже, що більш схильні довіряти її рідній сестрі, яка також має різні імена, але, зверніть увагу, у росіян є безтолковщина. Руський чоловік називає мудростю, руський – це він має на увазі русин, той потомок Київської Русі. А росіян, в нього чітко там написано, росіян – безтолковщина. Вона у них більш пошанована, тому що, він каже, цей народ воспітан не так і не слухає диких враг мудрості.
Філософ констатує, що хіба кілька охочих знайдеться серед людей, які би прислухалися до мудрості. Його думка зрозуміла, тому що Сковорода жив у зросійщеному суспільстві. Згадаймо табель о рангах Петра І, який підкорив Україну собі, і тут дворянство возводив з простих людей, але це була конкуренція, звичайно, там. І Сковорода це все розумів. Там панувала безтолковщина. Він це показав у віршах «Саду божественних пісень». Всім добре відома покладена на ноти 10-та пісня «Всякому городу нрав і права». От там він змальовує реальну картину тогочасного суспільства, особливо того зросіщеного міста, де того торжища. Він втікав від цього ярмарку марнославства, втікав на пасіку, в село, десь в Діброви, на Луки, як він пише, в поля. На такому торжищі, де торгується людська гідність, кожен сповнений марнославства пнеться до багатства, до почестей, поспішає вислужитись, обдурити іншого, збагатитися за його рахунок або отримати вищий чин. Сковорода протиставляє цьому ярмаркові марнославства українське село, де люди живуть за рахунок власної чесної праці, куди він охоче втікає і знаходить душевний спокій. І це потім у 19 столітті чітко видно у Миколи Гоголя. Згадайте його повісті, «Миргородські повісті», де він описує Україну, українське село, звичаї наші, от «Ніч перед Різдвом», на Івана Купала. Там людина насолоджується, вона якось насолоджується тим єднанням з природою, вона відчуває якусь близькість до природи. А згадайте його «Мертві душі», «Ревізор», де галерея свинячих рил, то ті поміщики проходять перед нами як якісь карикатури на людей, а вже останній занепад – це Плюшкін, який вже жалюгідна подоба людини. І це Росія, а петербурзькі повісті, ніс відривається від людини. Ну, жахіття, жахіття. Про Україну такого в нього немає. У світі, де панує безтолковщина, людина охоче сподівається на диво, на мудрого доброго правителя чи царя, який своїми благами її вмить ощасливить. Сковорода вигукує: «О мире, мир безсоветний, надежда твоя в царях, мені ж то сей брех безнаветний». Це рядки з 20-ї пісні «Саду». Вони нагадують сучасну Росію, та й, на жаль, і велику частину нинішнього нашого суспільства, яка охоче довіряє словам політиків-популістів, сподіваючись на доброго і справедливого керманича, який миттєво вирішить всі проблеми кожного. Нинішнім громадянам бракує розсудливості так само, як бракувало її співвітчизникам Сковороди. Український філософ був переконаний, що нерозумно очікувати чи випрошувати те, чого сам можеш досягти. Прикладом можуть бути його міркування про щастя, яке він називає «ясний світ», «красний цвіт», «мати і дом». Проте воно виглядає недоступним і невловимим, адже не всім відомо, де його шукати, де воно перебуває. Сковорода вважав, що по-справжньому щасливою людина може почуватися тільки наприкінці життя. І про це треба завжди пам'ятати. «Розпрострів даль взор твой і розумні лучі», закликає мислитель, переконаний, що від самої людини залежить, як вона закінчить свій земний шлях. Коли людина споруджує свій дім на камені, то це міцна і надійна основа, а коли на піску –
то цю споруду віхр розмітет. Всяка плоть пісок єсть, і мірська вся слава, і його вся омерзеє сласть. Возлюби путь узкий, бігай обща нрава. Світ з його матеріальними спокусами не може зробити людину щасливою. Тут вона ніколи не почувається вдоволеною, а головне, не почувається вільною. Вільним і веселим може почувати себе тільки на лоні природи, як знав сам Сковорода. Усі багатства світу не варті почуття свободи, задоволення. Ведь печаль везде літает, по землі і по воді. О, прелесний мир, ти мені океан, пучина, ти мрак, облак, віхр, тоска, кручина. У світі людина наражена на небезпеку все втратити, як нині ми чуваємо це особливо гостро. Тому варто прислухатися до слів філософа. Вас Бог одарив ґрунтами, но вдруг може то пропасть. А мой жребий з голяками, но Бог мудрості дав часть. В радянські часи це інтерпретувалося як його таке селянське походження, така близькість до пролетарів. Ні, він це глибше розумів, на мій погляд. В нього жребий з голяками – це з тими, хто думає про вічне, про духовне багатство, а не про якісь матеріальні блага, які раптово можуть зникнути, і вони нічого тобі не забезпечують. Мудрість, розсудливість – це найбільше багатство, те, що людина ніколи не може втратити, ніхто в неї цього не може відібрати. Мудра людина завжди знаходить вихід з скрутної ситуації, завжди знайде привід почуватися щасливою. Філософ радить вчитися саме в мудрих людей, а небезпеки світу пізнавати не на власних негараздах, а на прикладах чужих. Ніколи не впадати у відчай, боротися зі світом, поки стає розуму і сил. Такі думки ми прочитуємо у його вірші «Фабула». Там юнак Филимон просить поради у мудрого, збагаченого досвідом непростого життя старого чоловіка на ім'я Філарет. Старий радить обережно поводитися з принадами світу, розпізнавати добро з худом із чужих, а не власних пригод, не брататися з тим, хто к добру не способний. Бачиш, ділай не то, що вітрогони, но то, що велят разума закони. І от після того, як він пішов у світ, цей Филимон з'явився до старця в жалюгідному вигляді. І поради прості, але юнак до них не прислухався і гірко потім розчарувався. Звичайно, Сковорода покладається на розум, мудрість і розсудливість людини як Божий дар. Но нічим йому, з великої букви, йому це Богові, так не одолжен всякий народ, як тим, що он дав нам самую височайшую свою премудрость, которая природний його є портрет і печать. Вона то є прекрасніше лицо Божие, которым он со временем напечатуясь на душе нашей, делает нас из диких и безобразных монстров или уродов чоловіками, то є звірками, к содружеству і к пом'янутим сожительствам годними, незлобивими, воздержними, великодушними і справедливими. Продовження також варте уваги. Вона розлічить нас від звірей милосердієм і справедливістю, а від скотів – воздержанням і разумом. І не іное, що є, як блаженніше лицо Божие, тайно на серце написано сила і правило всіх наших движений і діл. В його розумінні Божа премудрість – це вся мудрість світу. Вона міститься у Біблії, священній книзі християнства. Біблію Сковорода радить читати розсудливо, розтлумачуючи кожен її символ. Інакше нічого корисного з неї не можна почерпнути, як і нічого важливого. Сам філософ продемонстрував, як це робити, тому що всі його твори – це тлумачення біблійних виразів і символів, написані ці твори на теми біблійних сюжетів. І я вам наводила приклад, як редактор правил. Бездна бездну призиває, це з Біблії. А він куди? Розумієте, ну, абсурд повний був. Розсудлива людина
на думку Сковороди, живе праведно, дотримується Божих заповідей, життя її красне не долготою, но добротою. Воно наче пісня. Така людина завжди весела, щаслива, всім задоволена, тому що вона згідно, живе згідно з родності, обраної праці. Вона живе за законами природи, керується власним розумом, отже, і заповідями Христа. Цю думку читаємо в 50-му листі до Михайла Ковалинського від 18 липня 1763 року. «Навіщо блудиш розумом? Навіщо пориваєшся бажанням, коли знаєш, що в собі маєш усі блага, якщо ти розсудливий?» Воістину, коли б усі керувалися розсудливістю, а християни дотримувалися заповідей своєї релігії, то на землі був би рай і не треба було б його очікувати після смерті. Про це Сковорода не раз згадує. «Хочеш ли жити в сласті? Не завідь нігде, будь сит в малої часті, не убоїся везде». Розсудливість, як мудрість, допомагає людині зрозуміти шкідливість марновірства, яке Сковорода різко осуджував. Вважав його страшним злом, яке збурює суспільство. «Нет смертоносніє для общества язви, як суєвєрія. Ліствіє ліцемерам, маска мошенникам, стінь тунеядцям, стрікало й поджога дето умним». Оно воз'яріло примілосердну утробу Тіта, загладіло Ієрусалім, розоріло Царград, обезобразило братньою кров'ю парижські вулиці, сина на отця вооружило. Близьким до марновірства вважав Сковорода так само релігійну нетолерантність. У творі «Бесіда друга», названа «Обсерваторіум спекуля по-єврейськи Сіон», устами Якова він, Сковорода, твердить так. «Кто гонит человека за веру, есть самый главный Божий человеколюбию враг, равен озлобляющему нищего за то, что не захотел Христа ради в милостыню принять одежды. Берегись, друг мой, дабы ангельская любовь к Богу не преобразила тебя в дьявола для человека». Це про наших громадян, які борються за те, хто має правити в тому храмі, в релігію, якусь розділяють людей за конфесіями. Це Сковорода в 18 столітті дуже добре розумів. Такі думки Сковороди не застаріли, вони актуальні донині. Але найголовніше – це те, що багато знання не робить людину ні моральнішою, ні добрішою, ні толерантнішою, ні вільною, не дає їй відчуття задоволення життям і повноти щастя. Із цих міркувань, на мій погляд, він і не цікавився досягненнями природничих наук. Можна не знати Копернікових сфер, але треба завжди замислюватись над своїми словами, своїми вчинками. Мудрість і розсудливість здатні змінити і людину, і світ. Саме такі думки роблять його творчість актуальною і злободенною, і зачіпають кожного, хто почувається людиною. Дякую вам за увагу.